Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. З відкриттям ринку землі доходи селян та громад збільшаться. Про переваги масштабної реформи України сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» начальник відділу Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської ОДА Сергій Корнієвський. Пане Сергію, я вас вітаю. Перед тим, як ми почнемо говорити про переваги та, можливо, недоліки нової реформи, розкажіть, будь ласка, чим взагалі була обумовлена необхідність прийняття закону про ринок землі? Необхідність була в тому, що вже 18 років діє мораторій, і 10 разів він продовжувався, тому вже було давно це прийняти, можливо, але так склалось, що тільки в минулому році Верховна Рада 31 березня прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. І, власне, ці зміни і відкривають ринок землі в Україні з 1 липня поточного року. Необхідність в першу чергу була обумовлена тим, що громадяни України, які володіють земельними ділянками, були обмежені в своїх правах. Будь-який громадянин, який володіє іншою власністю, може їй розпоряджатись на свій розсуд, дарувати, продати, обміняти. А, власне, з земельними ділянками такого робити не можна. Тому що діє, власне, цей мораторій на продаж земель. Тому закон повертає конституційне право громадянам щодо вільного володіння власним майном. Це головне. Інша, так би мовити, складова – це, безумовно, всі експерти, які займаються цими питаннями, вони сходяться до думки, що це збільшить інвестиції в аграрну сферу. Власне, тут це очевидно, тому що як коли земля стане товаром, її власник зможе надати її в якості застави до комерційного банку, отримати кредит і інвестувати в свій бізнес, або в його розширення, або в його початок. Тому що багато власників землі, вони вимушені надавати її в оренду, тому що в них немає ресурсів для того, щоб обробляти її власноруч. Тому такий крок, який зроблений, він надасть можливість, так мовити, дати поштовх розвитку аграрної сфери. Ось такі головні переваги, які є. На початку нашої прес-конференції ми анонсували назву, що з відкриттям ринку землі збільшаться доходи селян та громад. Розкажіть більш детально, як, що на це вплине, як це працюватиме, і от про переваги, можливо, ще якісь одні з наймасштабніших дійсно реформ в історії України. Тут справа в тому, що власник землі, який надає її в оренду, він отримає орендну плату щороку, і з цих доходів сплачує податки, які йдуть, власне, до місцевих бюджетів. Відкриття ринку землі сприятиме тому, що вартість оренди збільшиться. Ми спостерігаємо це явище вже сьогодні. Воно не масштабне, не можна сказати, що це системне явище, але окремі випадки такі є, тому що ті сільгосптоваровиробники, які орендують землю, власне, дивляться в майбутнє, вони розуміють, що їм потрібно зацікавити землевласників, щоб вони і надалі надавали їм в оренду свої ділянки. Тому навіть такі є випадки, коли орендар збільшує орендну плату і також доплачує за минулі періоди. Таке є. Тому збільшення доходів відбудеться, власне, збільшення податків з доходів і доходів місцевих бюджетів. Такий ланцюг.
Окрім переваг, чи можна виділити якісь недоліки земельної реформи? Ну, недоліків я тут не бачу. Можливо, окрема така є категорія землекористувачів. Це фермерські господарства, які отримали земельні ділянки у постійне користування. Їх небагато. Це такий був період, коли такі акти видавались наприкінці 90-х, початку 2000-х років. Ну, в нас в області земельних ділянок, які за такою формою надані у користування, приблизно 35 тисяч гектарів. У порівнянні більше ніж 2 мільйони 100 тисяч гектарів, це ну, абсолютно невелика площа, тому це не можна казати, що це таке поширене явище. Так от, власне, землекористувачі, які користуються земельними ділянками на праві постійного користування, вони мають з 1 липня ці земельні ділянки викупити, тому що дія таких актів припиняється. І це ну, не недолік, це така незручність цієї невеличкої категорії аграріїв. Але для того, щоб зменшити ці незручності, уряд, ну, власне, і законотворці, вони передбачили в цьому законі можливість викупу земельних таких ділянок із розстроченням платежу терміном на 10 років. Тому, враховуючи те, що вартість сільськогосподарської продукції постійно збільшується, особливо на окремі культури, тому це не буде такою великою проблемою, щоб ці фермери викупили ті земельні ділянки. Крім того, ще можливо буде передбачено державна допомога для тих, хто купує земельні ділянки щодо зменшення відсоткової ставки за рахунок державного бюджету. Це питання розглядається. Ми очікуємо, що принаймні 500 мільйонів в цьому році на ці операції буде в державному бюджеті заплановано. Дякую за відповідь. Скажіть, а чи відомо вже, скільки взагалі коштуватиме земля і які умови купівлі та оплати будуть? Відомо, ну, власне, про вартість це не дуже коректно казати. Є таке поняття, як нормативна грошова оцінка. Вона проводилась в цілому по Україні в 2018 році. Щодо нашої області, то нормативна грошова оцінка одного гектара ріллі складає 30 251 гривню. От за такою ціною, менше такої суми не можна буде продавати земельні ділянки протягом майже 10 років, до 1 січня 2030 року. Буде таке обмеження діяти щодо нижньої межі вартості землі. Щодо того, яка буде ринкова ціна, ну, тут важко спрогнозувати, тому що це буде визначатись в ринкових умовах попитом та пропозицією. Поки що, якщо врахувати опитування в рамках всієї України, бажаючих продати землю, ну, за от таку суму їх небагато. Власне, переважна більшість тих, хто хоче купити землю, вони прийнятною вважають ціну приблизно в 500 доларів. Але за таку ціну тільки 0,9% землевласників згодні її продати. Що стосується вже більш, так би мовити, охочих продати свої ділянки, то тут вартість починається десь від 6 тисяч доларів. Приблизно 40% землевласників, які хочуть продати, вони погодились би на ціну десь 6 тисяч доларів. Ще 40% більше, ніж 6 тисяч доларів. Але бажаючих за такою ціною купувати
поки що не спостерігається. Якщо взяти за основу досвід наших сусідніх європейських постсоціалістичних країн, там вже така реформа проведена давно, і вартість землі з початку реформ і сьогодні вона суттєво збільшилась. Наприклад, якщо взяти Чехію, там вже 12 років діє відкритий ринок землі, то на початку ціна за гектар ріллі складала 1500 доларів, сьогодні 4500 доларів. Тобто в три рази вартість збільшилась за 12 років. Найнижча ціна в Румунії, ну, середня, мається на увазі, 1900 доларів, потім вона зростає, в країнах Балтії 3000, в Чехії, я вже казав, 4,5, в Болгарії приблизно така ж вартість. І в Польщі, ну, найвища серед таких країн, вартість ріллі складає 9700 доларів. Тобто ми можемо з певненістю сказати, що ціна буде зростати, але наскільки, ну, це вже подивимось в ході реформи. А з приводу умов, які умови купівлі та оплати? Так, дійсно, є умови. В законі сказано, що процедура купівлі-продажу має відбуватись виключно в безготівковій формі. Ну, обмеження щодо ціни, я вже сказав, не нижче нормативно-грошової оцінки. Також особа, яка купує, вона має надати інформацію щодо джерел походження доходів. Ну, власне, тих доходів, які витрачаються на цю операцію. Ну, крім того, всі ці умови, вони визначаються Цивільним кодексом України. Також договори купівлі-продажу землі мають бути обов'язково посвідчені нотаріально. І нотаріуси також будуть перевіряти ці умови, про які я казав, а також не перевищення граничного обсягу володіння. Для громадян України цей обсяг визначений не більше, ніж 100 гектарів. Ну, можна ще додати, що з 1 січня 2021 року право власності на купівлю земель сільськогосподарського призначення отримують також юридичні особи, які засновані українцями. Тобто, поки що мова про купівлю земель іноземцями, що ми часто чуємо побоювання деяких експертів та політиків, то в законі визначено, що право купівлі сільськогосподарських угідь українських іноземці отримують тільки виключно, якщо це буде визначено на всеукраїнському референдумі. Ну, поки що дата цього референдуму не визначена, тому ми про таку категорію потенційних, скажімо так, покупців не говоримо. Тобто на першому етапі, хочу наголосити, тільки громадяни України, фізичні особи, зможуть купувати землю сільськогосподарську. А через що такі побоювання, якщо... Ну, побоювання, вони зрозумілі, тому якщо іноземці купують землю, вони зможуть все, що там буде вироблено, вивозити за межі України, тобто може постраждати продовольча безпека. Ну, все це, я рахую, необґрунтовані такі побоювання. Можна сказати, що всі держави, які є у світі, вони щодо відкритості ринків землі, їх можна поділити на 4 групи. Тобто перша група – це там, де діє повна заборона на продаж. Вона дуже малочисельна, до цієї групи входить 8 країн. Це Білорусь, Венесуела, Китай, Конго, Куба, Північна Корея, Таджикистан – та Україна поки що. Тому очевидно, що ці країни, вони характеризуються авторитарним
режимом, який в них існує. З іншого боку, країни, де немає ніяких обмежень, це найбільш заможні. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Австралія, Німеччина. Тобто, можна сказати, що країни, які не мають ніяких обмежень, вони мають і умови для розвитку, ну, власне, і через такий підхід. От на це питання така моя відповідь. Дякую за відповідь. Будь ласка, запитання. Доброго дня, Дніпро Оперативний. Скажіть, будь ласка, поки була оренда, коли селяни могли здавати свої паї в оренду, наскільки була років оренда? Ну, це визначається в кожному випадку окремо. Є довгострокова, там більше 20 років, є менше. Ну, наприклад, мінімум на 5 років чи ну, я ж кажу, тут немає якихось обмежень щодо терміну дії договору. Тобто це визначається за згодою сторін. Безумовно, більша частина договорів, вона довгострокова. Ну, це зрозуміло, тому що людина, яка орендує землю, вона має бути впевненою, що її бізнес буде працювати не один рік, тому що вона вкладає гроші не тільки в землю, а й в закупівлю техніки, обладнання. Тому це можна пояснити намаганням орендарів якомога більше термін продовжити. З іншого боку, коли почне працювати ринок землі, наявність договору оренди, вона не може бути перешкодою щодо продажу. Просто наступний землевласник, він автоматично стає орендодавцем для орендаря, з того, який вклав до договору оренди з попереднім власником. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, з 1 липня кожен селянин чи людина, яка має землю, вона може за своїм бажанням продавати цю землю. Максимум людина, інша людина може купити до 100 гектарів, і за один гектар ціна йде від 30 тисяч гривень. Так, все це правильно ви зрозуміли. Єдине, що можна додати, що орендар має так зване переважне право. В законі про це говориться. Що тут мається на увазі? Наприклад, є землевласник, який хоче продати свою ділянку, є орендар, який цю ділянку орендує, і є інші особи, які хочуть купити. Тобто, якщо всі особи, потенційні покупці, виставляють однакову ціну, в даному випадку орендар має переважне право на купівлю. Якщо інша особа виставляє ціну більше, то це переважне право не спрацьовує. Інших обмежень і умов немає. Тобто орендар може сам викупити той пай, на який він орендував, якщо йому буде приємлива ціна? Безумовно. Ну, він, я ж кажу, буде мати переважне право, якщо за умов, якщо інші претенденти будуть таку ж ціну, як він, виставляти. Що ж, дякую за запитання, дякую за відповіді. Сьогодні говорили про відкриття ринку землі, переваги та нюанси однієї з наймасштабніших реформ в історії України. Говорив і відповідав на всі наші запитання наш гість, начальник відділу Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської ОДА Сергій Корнієвський. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.